ще черешні до густ моїх липнуть. Цвітом сяє, ряхтить, пахне липа. Ніч упала, час сонячних мандр. Знов над вушком тихенько кюплю. 30 років у парі й не парі. Приміряв іншим шиям коралі, що моїми були. Зойк жалю. Теплим птахом тріпочу в очах. Нишкне день, коли випадком зустріч. Угинається плечі під туском. Бачу все, промінь ласки нещах. Ще не час, ще ромашки і мак. Ще получиться в сонечку жито. Не жнива, просто всім треба жити. Але з осінню зустрінемось, як?